Рукачеві корисні властивості солоного повітря знають навіть діти. Щотижня дошкільнята оздоровлюються у спелеокімнатах. Це соляна кімната та солі стіни. Ми тут вдихаємо соляне повітря. Ви не хворієте. Соляні кімнати облаштували у 5 дошкільних закладах міста. Оздоровчі процедури проходять один раз на тиждень, а за направленням сімейного лікаря – додатково, розповідає медична сестра 20-го дитсадку. По направленням сімейного лікаря додатково створюється група, де лікар назначає, чи 10 садців треба, чи 20, кому 15, після простудних захворювань, хлор, ОРВІ. Для укріплення імунної системи. Для розпилення солоного повітря у приміщенні є іонізатор. Сіль із солотвинських родовищ відома своїми унікальними цілющими властивостями, розповідає завідувачка дитсадку. Каже, завдяки спелеотерапії діти менше хворіють. У 2018 році у ряді садочків, в тому числі і в нашому, була облаштована соляна кімната. Соляна кімната облаштована не з метою лікування дітей, а з метою оздоровлення, профілактики застудних захворювань. Ми зробили таке спостереження ці роки, перший рік, другий, що дітки почали менше хворіти, як відвідують соляну кімнату. Спелеотерапія – чудовий метод профілактики від застуди. Триває одна така процедура не більше 20 хвилин. Щоразу приміщення дезінфікують. Після кожної групи відвідування проводиться вологе прибирання всіх поверхонь і підлоги. У сольній кімнаті стерильне повітря. Тому дітки тут у нас на період пандемії знаходяться лише по 5 чоловік. На столах іграшки, а у кімнаті пахне йодом. У роті з'являється солоний присмак, в носі пощипує. Щоб малечі було цікаво, соляні кімнати обладнали світлодіодною ілюмінацією. Вдихаючи солоне повітря, діти виконують дихальну гімнастику та граються. Молодці. Ще разочок. Ми дуже гордимося нашою можливістю відвідати соляну кімнату два рази на тиждень. Для того, щоб наші дітки не нудьгували і проводили час не тільки корисно, але й цікаво, ми беремо для них іграшки. Діткам тут дуже подобається, оскільки в нас тут вільна гра, вони вибирають собі самі гру, яку вони хочуть. Спелеотерапія – панацея від багатьох недуг, запобігає хворобам дихальних шляхів, застудам та вірусним інфекціям. При потребі відвідувати соляні кімнати можуть дошкільнята з інших дитсадків. З жовтня 2017 року в нашому закладі працює соляна кімната, де наші дошкільнята мають можливість покращити своє здоров'я. Процедури соляної терапії в осінньо-весняний період з профілактичною метою дозволяють знизити захворюваність на ГРВІ та грип. Спелеокімнати є вже у 1-му, 5-му, 6-му, 20-му та 25-му дитсадку. Також у садочках Мукачева облаштовано фізіотерапевтичні кабінети. Усього реалізовано 4 проекти. На облаштування соляних кімнат та фізкабінетів з міського бюджету було виділено 1 мільйон 800 тисяч гривень.